уповноважений посол Республіки Туреччина в Україні, шановний пане ректоре, шановні гості, викладачі, студенти Павлівського національного університету імені Володимира Вернадського. 18 травня 1944 року відбувся злочин, який чорним кольором увійшов в історію. Депортація корінного кримськотатарського народу з рідної батьківщини Криму в регіони Середньої Азії, Сибіру, Уралу, окремі регіони Російської Федерації. В Україні цей злочин визнаний геноцидом. Меморіальний захід Таврійського національного університету імені Володимира Вернадського з нагоди Дня вшанування пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу ми будемо починати з виконання Державного гімну України і Національного гімну кримськотатарського народу. Сайдолон Україна, Джумур Башкану Крумків, всіх часів Мавіна. Сайдолі Гіркрим Татар Мілініч Лісу Рісу. Саїд Юркеїв Чісу. Сайдолі Гіркрим Ректор Лер. Сайдолі Гіркрим Таврія Мілі Університет Сміх Хочаларов Вєр Талі Мілєру. Он сіх із Маїс, він допуз Юскор Дор, Синісил, Буркара Гюрду. Крым татар халкы, ось ана ватандан, Крымдан, Орта Азия, Сибирия, Берусияның чешетті бөлгелеріне сүрдің келді. Крым татар халкының сөйкірім құрбанларын хатырақ мерасимның Украина мили маршы ве Крым татар халкының мили маршы біле башлаймыз. Thank you.
Федерацією Україна, яка ще пішла до Ганса, вашим кахтамам варю, бірда кікалок сайвик дорушує, де вам дітемось. Сьогоднішній захід – це наша пам'ять про тих, хто загинув внаслідок депортації.
татари протягом десятиліть боролися за своє право повернутися на батьківщину, і їм це вдалося. Їхній приклад мужності та стійкості в боротьбі за свій дім є джерелом натхнення для всіх нас усіх. Важливо, щоб пам'ять про злочин радянського режиму та боротьбу з кримських татар передавалися наступним поколінням, і це залежить від всіх нас. Ми повинні робити усе, аби наші нащадки знали про цю трагедію, щоб вони знали про ціну свободи і ніколи не допускали повторення подібних злочинів. Сьогодні, коли Крим знову переживає окупацію, ми повинні бути єдиними. Ми повинні підтримувати кримсько-татарський народ та усіх інших, хто бореться за український Крим. Кримські татари становлять сьогодні понад 61% усіх політв'язнів, понад 65% осіб, до яких було незаконно застосовано адміністративну відповідальність за організацію чи проведення зборів або мітингів, понад 84% осіб, до яких було незаконно застосовано адміністративну відповідальність за організацію масового одночасного перебування та пересування в громадських місцях. Сьогодні практики переслідування та нищення народів, які мають свою самобутність та ідентичність в Криму з боку РФ, не припиняються ні на мить. Це показує не лише практика кримінального переслідування, а й, на жаль, звичне життя українців та кримських татар в нашому Криму. Щодо кримінального переслідування, слід відмітити, що більшість тих, хто є засудженим, є чоловіки. У зв'язку з цим кримсько-татарські жінки фактично лишаються самі перед різними викликами, враховуючи багатодітність кримсько-татарських родин. Крім того, діти лишаються без батьків. А щоб зустрічі з батьками були ще меншими, їх відправляють далеко в вибір Російської Федерації. При цьому і самі судові засідання та попереднє утримання відбуваються за межами тимчасово окупованого Криму, що демонструє страх росіян перед кримсько-татарським народом. Крім того, навіть зібрання кримських татар в публічних місцях більше двох осіб для РФ становить загрозу такого рівня, що вони з метою профілактики та власного заспокоєння систематично розносять попередження у кримсько-татарські родини та попереджають про притягнення в разі таких фактів. І сьогодні, напередодні дня депортації, в Криму роздаються попередження щодо заборони масових заходів. Щоб не мати власних захисників за роки повномасштабного вторгнення Російська Федерація позбавляє ліцензії адвокатів, які саме захищають кримсько-татарські родини. І це підштовхує людей до звернення до державних адвокатів, що фактично знищує їх право на захист. Окремим фактом переслідувань за ознаками національної ідентичності кримських татар в Криму стала незаконна мобілізаційна кампанія, яка таргетована, направлена на місця компактного проживання кримських татар. Роздача повісток восени 2022 року призвела до вимушеного переміщення кримських татар за межі тимчасово окупованого Криму. Всі ці вище перелічені практики можна назвати тихою депортацією, яка повторюється знову, коли окупаційна влада створює всі умови для того, щоб представники корінного народу залишили свої домівки або стали частиною Росії. Це Кремлю не вдається, але ціна такої боротьби кримських татар у повній мірі ми дізнаємось лише після звільнення нашого українського Криму. Рівень страху Кремля перед кримськими татарами показує те, як РФ уникає розмов про обмін політичних в'язнів. Не дивлячись на спробу України провести обмін наших громадян у різних форматах, вже тривалий час не дає жодного результату, не дивлячись на долученість все більшої кількості міжнародних громадян. У зв'язку з цим ми повинні зробити все можливе, щоб Крим знову став вільним, а кримсько-татарський народ щасливим на своїй землі та зможе жити на своїй землі у мирі та процвітанні. Боротьба за свободу та повернення триває. Слава Україні! Героям слава! Вельмишановний пане ректоре, вельмишановний пане члени Меджлісу, вельмишановний пане посол Турецької Республіки, шановні викладачі, студенти, я, по-перше, хочу подякувати за те, що в Таврійському університеті відбувається такий захід, присвячений пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Взагалі, я хочу сказати, що в українській державі саме вищі навчальні заходи, університети, вони показують українському суспільству дуже такий чудовий приклад побудови української політичної нації. І може 18-го зранку ми і в Київському національному університеті будемо також проводити церемонію підняття кримсько-татарського прапору. За це пане ректоре
Я хотів би сьогодні просто з вами поділитися однією своєю думкою, яка мене дуже мучить. І хочу, щоб ви зрозуміли, і вважаю, що це сьогодні доцільно про це говорити. Бо маємо, пам'ятаючи і шануючи пам'ять про жертви геноциду, маємо все-таки говорити, а що буде завтра, що відбувається сьогодні. Дивіться, на території України в минулому столітті відбулися дві жахливі катастрофи. Злочинів було безліч, але дві катастрофи, які внесли мільйони життів. Це Голодомор, Сюргюн, депортація. І джерело цих злочинів одне – Москва, Росія. Мені іноді здається, що в сучасному світі існують народи, для яких право інших народів є викликом. Якщо ви хочете жити, то для кого це є виклик, це загроза, і він думає, як вас знищити. Я знаю, що ця думка дуже така контролюстична, і не всі захочуть з нею погодитися. Але те, що ми переживали і переживаємо сьогодні, мене поки що тільки укріплює цей дух. Те, що відбувалося в 30-х роках, це було не просто контролювати Україну. Це було намагання зламати українську націю і забезпечити на довгі століття, може, наперед, існування Росії в тому форматі, як вона побудувалася після розпаду Російської імперії у вигляді Радянського Союзу. І на це поклали мільйони українських життів. Те, що відбулося 18 травня 1944 року, це не просто переміщення людей. Це нарешті Сталін вирішив завершити, поставити остаточну точку от тій російській концепції щодо кримської захопленої ними території. Почистити все до кінця від кримських татар і навічно, як вони думали, закріпити її за Росією. Я би так не говорив би, якщо не було б тієї російсько-української війни, в якої ми зараз з вами знаходимося, і щодня гинуть сотні і сотні українських воїнів, українських людей, дітей, мирних жителів. І це ж продовжується. І хто би що не говорив, от все те, що відбувалося в 20-му столітті, що відбувається зараз, це для того, щоб знищити українську і кримсько-татарську ідентичність. Нас не має бути взагалі. Якщо б тільки б це б мене мучило, це було б біди. Пораємося, вистоїмо, переможемо. Тут головне, щоб всередині країни не були люди, які права інших вважають викликом для себе особисто. 8 травня, тиждень тому, Верховна Рада України прийняла постанову і затвердила звернення до урядів, парламентів багатьох країн світу. Я хочу зачитати один абзац. Підтверджуючи невід'ємне право кримсько-татарського народу на самовизначення в складі України, встановлення свого політичного статусу в межах Конституції та законів України, вільне здійснення свого економічного, соціального і культурного розвитку. В преамбулі цього звернення дуже багато зафіксовано тих дій, які здійснила наша держава за останні 10 років. І це абсолютно вивірені, абсолютно справедливі, абсолютно правильні кроки. Це і прийняття постанов щодо гарантії розвитку кримсько-татарського народу, щодо закону про корінні народи в Україні. І той абзац, який я прочитав, щодо підтвердження прав кримсько-татарського народу на самовизначення.
Це дуже важливі кроки, і наше завдання, я завершу, якщо ми дійсно хочемо дати гідну шану жертвам геноциду кримсько-татарського народу, довести українську справу до такого рівня, щоб ніколи не було ані повторення того, що сталося в 1930-х роках, на початку 30-х років, Голодомору, те, що сталося в 1944 році, щоб ми забезпечили усталений розвиток української незалежної держави, щоб ця українська держава нарешті змогла протидіяти і протистояти будь-яким зазиханням інших, яким не подобається наше життя. Будь-яким зазиханням інших знищувати нас і нашу державу. І дуже важливо, щоб всередині українського суспільства всі однаково би розділяли принципи збереження і розвитку кримсько-татарського народу. Бо ті, хто хотів нас знищити, вони не мають досягти своєї мети нашою бездіяльністю чи непорозумінням. Маємо зберегти, укріпити і надати шанси на тисячоліття українській нації, українській державі і в цій державі кримсько-татарському народу. Оце я вам хотів сьогодні сказати. Я вам дуже дякую за ваше терпіння і за те, що ви послухали. І шана пам'яті всім загиблим під час Голодомору, Сюргун. І велика шана тим, хто захищає нас сьогодні. Слава Україні! Героям слава! Шановні присутні, в нашому заході бере участь представник країни, стратегічного партнера України, Республіки Туреччина. До слова запрошується надзвичайний та повномасштабний посол Республіки Туреччина в Україні пан Лівен Пілген. Сөзге Түркия Джумхуриеті Киев Бюйкелчісі Саин Лівен Пілген давет етіле. Saygıdeğer Refat Agam, Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın kıymetli temsilcisi, Kültür Bakanlığı'nın değerli yetkilileri, Tavriye Ulusal Üniversitesi Rektörü Sayın Valeri Borkunyak ve üniversitenin sevgili mensupları, kıymetli soydaşlarımız. Шановний представник президента Республіки Крим, пане Денисе, дорогі представники Міністерства культури, пане ректоре та військового національного університету Валерія Бортня та любі представники університету, дорогі наші партнери. Kırım Tatarı soydaşlarımızın sürgününün 80. yıl dönümü vesilesiyle düzenlenen bu anma etkinliğinde sizlerle bir araya gelmemizi sağlayan Tavriye Ulusal Üniversitesi'ne teşekkür ediyorum. Ülkemizle Ukrayna arasındaki en önemli kültürel bağı teşkil eden, ortak geçmişimizi gururla paylaştığımız, Ukrayna'nın yerli halklarından olan Kırım Tatar soydaşlarımızın güvenlik ve esenliği Türkiye'nin her zaman önceliğidir. Забезпечення безпеки, добробуту наших кримсько-татарських братів, які, власне, складають найважливіший культурний зв'язок між нашою країною та Україною, та які є одним з корінних народів України, з якою ми будуємо сьогодні нашу історію, завжди було пріоритетом Республіки Туреччина. Ortak tarihi ve kültürel bağlara sahip olduğumuz soydaşlarımızın sürgünü ne yazık ki tarihin çeşitli dönemlerinde acı tecrübelere konu olmuştur. Депортація наших кримсько-татарських братів,
за якими нас завжди мав культурно-історичний зв'язок, на жаль, є моментом, що дав дуже гіркий досвід різних періодів нашої історії. Yüzyıllar boyunca ana vatanları Yarımada'daki Kırım Hanlığı'nda huzur içerisinde yaşayan soydaşlarımızın kitlesel ve zorunlu anlamda ilk sürgün tecrübesi Rusya İmparatorluğu'nun 1783 yılında Kırım Hanlığı'nı ortadan kaldırması ve Kırım'ı ilk kez ilhak etmesini müteakip Osmanlı İmparatorluğu'na yaşanan göçlerle başlamıştır. Dostum, perşi, masalı, tavuşanı, deportasyonu, nasıl bırakın, yekistin, абсолютно спокійно в нашому Кримському ханстві почався реінтеграція до Османської імперії після знищення Російської імперії Кримського ханства 1783 року та її першої анексії Криму. Zaman içerisinde Yarımada'dan göçler devam etmiştir. Bu süreçler boyunca ülkemiz topraklarına yaklaşık 2 milyon Kırım Tatar soydaşımızın göç ettiği tahmin edilmektedir. З часом міграція з Посольського острова тривала, продовжувалася, і внаслідок цього процесу близько 2 мільйонів наших братів, кримських татар, змушено переселилися на землі нашої країни. Bugün burada üzülerek 80. yıl dönümüne ait sürgün ise Ukrayna'nın yerli halkı olan Kırım Tatarlarının 18 Mayıs 1944 tarihinde ana vatanlarından bir kez daha zorla koparılarak insanlık dışı şartlara maruz kaldıkları ağır bir trajedidir. A deportasyon, 83. Ortak değerlerimizi gururla paylaştığımız Kırım Tatarı soydaşlarımız ise bu eziyet ve haksızlık karşısında büyük bir kararlılıkla varoluş mücadelelerini sürdürmüşlerdir. Sabır, cesaret ve metanetleriyle ezilen dünya halklarına örnek olmuşlardır. Naşi Gerti, Kırımsız Tatarı, Zekilomaz Hormisi, Bediyar Osmaniye Cilisi, Zanakoy Rişik, продовжують свою екзистенційну боротьбу з цим пригнобленням та корівтою. Вони своїм терпінням, хоробрістю, незламністю стали прикладом для всіх приміщених народів світу. Ukrayna'nın 1991 yılında bağımsızlığını kazanmasıyla ve ömrünün yarısını Sovyet hapishanelerinde geçiren Kırım Tatarlarının milli lideri, çok saygıdeğer Mustafa Akamız ve önde gelen soydaş liderlerimizin mücadeleleri sonucunda ana yurtlarına yeni dönmeye başlayan soydaşlarımız Kırım'ın 2014 yılında Rusya Federasyonu tarafından bir kez daha yasa dışı şekilde önce işgal sonra ilhak edilmesi sonrasında yeniden baskı ve sindirme politikalarıyla karşı karşıya kalmışlardır. Наші брати, які були почали повертатися з Криму Батьківщина набуття України незалежності у 1991 році, та результаті боротьби, яку проводили лідер кримськотатарського народу, поважний наш Мустафа Гаджилєв та прогресивні лідери нашого братського народу, знову зіткнулися з репресіями та політикою асиміляції після незаконної окупації та анексії Криму Російською Федерацією у 2014 році. Geçmiş yüzyıllarda olduğu gibi bugün de Kırım Tatarı soydaşlarımızın bu onurlu ve haklı mücadelelerinde yanındayız. Yaki program anlamı sayı, сегодня також ми стоїмо поруч нашими братами кримськими татарами. Ми рішуче продовжуємо надавати максимальну підтримку нашим братам у їхній війні та правій боротьбі. Türkiye, soydaşlarımızın Kırım'da kendi kimliklerini muhafaza ederek güven ve huzur içinde yaşamalarını teminen her desteği sağlamaya devam edecektir. Kırımcılar, продолжить надавати усилену підтримку для того, щоб наші брати кримські татари проживали в безпеці та спокої на своїй батьківщині в Криму.
зберігаючи власну національну ідентичність. Süreginen savaşa rağmen soydaşlarımıza doğrudan yarar sağlayan projelerin hayata geçirilmesi için başta Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan olmak üzere ülkemizde kuvvetli ve yaygın bir siyasi irade mevcut. Незважаючи на війну, що триває, зберігається потужна політична воля, насамперед завдяки президенту Туреччини, вельмишановному Реджепові Ердогану, до реалізації проєктів, що підуть на користь наших держав і наше посольство, і наше керівництво України, і наша агенція, яка працює, надихаючись цією волею. Hem Büyükelçiliğimiz hem de Kalkınma Ajansımız TİKA'mız bundan kuvvet alarak çalışmaktadır. Sürgün trajedilerinde hayatını kaybeden tüm soydaşlarımızın aziz hatıralar önünde bugün yine saygıyla eğiliyoruz. Сегодня тут я співаю, склоняю голову перед святою пам'яттю всіх наших братів, які загинули в результаті цієї трагедії. Щонайменше два злочини ми мали в 20-му столітті. Щонайменше чому? Бо якщо ми дивимося на всю історію Російської імперії, Радянського Союзу, потім, то це ціла низка злочинів. Більш відомих чи менш відомих, але ми чітко розуміємо, що вони всі характеризуються як злочини того чи іншого. У моєму житті так сталося, що після двох з гаком років навчання на філософському факультеті в 1986 році тодішня радянська держава вирішила, що я маю бути солдатом. Призвала на військову службу і потрапив я з таких жарт радянських часів найдобресніші війська з трима. Але будували ми не щось простеньке, а так звані загорозонтні радіолокаційні станції. Як Чорнобиль 2. Чи хто бачив біля Мукачева таку ж станцію, ось потрапив я
на Пінські болота Білорусі будувати такий же величезний об'єкт, але ми не друзями стали дуже багато кримських татар, призваних з Татарського штурму з Узбекистану. І чому я сказав, що два загальні роки, тому що нас навчали добре те, що сьогодні називається політичні історії, і там був один ярлик. А ці дійсно достойні люди мені розповіли історію своїх родин. Це було зовсім інакше. Так само, як потім інакше ми зрозуміли, я в житті маю такий цікавий лапкий досвід, коли моя вчителька, яка розповідала про золотий вересень 1939 року, так зване воз'є, яка, коли ми були школярами, розповідала, як вона була делегатом народних зборів у Львівській окрузі. А вже коли я став аспірантом, там з 91-го вже часи незалежності, вона розповіла, як вона сиділа там. То була комсомолкою, а в 1936 році керований Сталіним комітетом визнав комуністичну партію Польщі і всі її складові, визнав фашистську організацію. І коли у 39-му році прийшла робітничо-селянська Червона армія, буцімто звільняти його з'явили, то у слід за нами прийшли органи НКВС, які по списках Москви здійснювали арешти, вдавалося до тих, хто на радянському. Тобто ці гримаси історії, так, тому що я не було ні вони злочинцями тоді, так, там були ніколи і кримські татари злочинцями, але так котилися усі людожерські влади. І не випадково, я думаю, що знову ж таки ми маємо знати історію, не випадково саме в 1944 році випускник Львівського університету Рафаел Данкін написав книгу з характеристикою геноциду. Перша історія, так, людина виходить з України, але воїн польської армії, який воював з німцями, і, будучи пораненим під Варшавою, змушений був мігрувати до Швеції, а потім до Сполучених Штатів. Він був потім асистентом генерал-прокурора Сполучених Штатів на Нюрнберзькому трибуналі. І от 1944 рік тут здійснюється геноцид в Криму, а Рафаел Данкін на весь світ пише книгу і говорить про злочин геноциду. Звісно, він мав насамперед на увазі Голокосту. Адже практично всі його рідні на території тогочасної України, всі його частини вижили тільки двох. Але він заклав своїми добутками, він заклав усю характеристику. Я переконаний, що для мене символічно, пан Денис пам'ятає, хто був одним із перших представників президента по автономній республіці Крим, а нині спеціальний представник України у справі міжнародного трибуналу Антон Коренев, заступник директора Інституту міжнародних відносин Крим Республіці Крим, юрист-міжнародник. І завершуючи, я скажу, хочу розказувати, яку ми і сьогодні от, ті проєкції майбутнього маємо говорити, зло має бути покарано. Не покарано зло. Ось, можливо, саме тому, що об'єднані нації не довели до завершення трибуналу над комунізмом, який мав би бути аналогом Нюрнберзького, або тому ми маємо 2014 рік анексії окупації, ми маємо 2022 рік, і все це триває. Тому нашим кредо всіх нас, академічної спільноти, насамперед, але і політичної, і культурної, маємо. Зло повинно бути покарано. Бо не покарано зло, повертається. Тому я дякую за запрошення на нинішній захід і сумне. І завтра, як я сказав, ми будемо проводити цілу низку заходів, але, на мою думку, вони є лише, мають бути лише приверненням до уваги. Ось потреба в щоденній, кропіткій справі, покарання зла. Перемога на фронті. Але покарання юридично ви. Тоді ніколи це зло до нас не повернеться, і ми нашій людині.
продовжуємо нашу офіційну частину, і я хочу запросити до слова директорку департаменту відновлення та культурної реінтеграції деокупованих територій Міністерства культури та інформаційної політики України Діану Трима. Сергія Кадашла, віз девами тема зв'язку з є Україна культурна інформаційна політика Сибашкамба і Жгай Алтунда Бульдерин культур реінтеграційну далі Башкани Діана Трима та факти того злочину, який відбувається.
Дякую за можливість бути почутою. І дай Боже, щоб ми занесли в історію ці злочини геноциду, і наше майбутнє покоління не переживало їх власне. Дякую пані Діані за участь та промову. Шановні друзі, ми завершуємо оцінну частину нашого заходу і переходимо до інших частин нашої програми. Зараз ми переглянемо фільм, який має назву «Кримські татари. Далі чи неможливе», який був знятий декілька років тому, вже після окупації Криму, але в якому показані моменти, які не втратили актуальності і сьогодні. Після цього відбудеться панельна дискусія «Депортація кримських татар як злочин проти людяності. Уроки для наступних поколінь». І до неї ми запрошуємо і представників Таврійського національного університету, і представників кримськотатарського національного руху. Після цього буде презентація книги Маріни Грініч «Умерли». І ми переглянемо роботу, яку зробили наші студенти нашого Таврійського національного університету. Для нас була дуже важлива участь і рефлексія наших студентів на події, про які ми сьогодні говоримо. На депортацію, на окупацію Криму, на все те, що відбувається в Криму, злочини, тиски та репресії. І після цього, після вже декламації студентами частин книги Маріни Грініч «Умер», у нас буде можливість поспілкуватися з головним героєм цього твору, безпосередньо з Ільмі Умером, членом Меджлісу кримськотатарського народу, заступником голови. Я хочу нагадати про те, що в умовах повітряної тривоги ми всіх запрошуємо до укриття. Якщо буде виклене світло, ми продовжуємо наш захід. І всіх вас запрошуємо до дискусії, тому що от в цій частині для нас важливе спілкування і рефлексія. Отже, фільм «Кримські татари. Далі чи неможливе». Він був знятий, як я вже сказала, декілька років тому, і те, що ми побачимо в цьому фільмі, не втрачає своєї актуальності і сьогодні. Адже питання захисту корінного народу України та Криму, кримських татар, питання повернення тимчасово окупованих територій, збереження суверенітету. От ці всі питання і в історії, і в сьогоденні, вони переплелися. Тому давайте ми його переглянемо і після перейдемо до нашої панельної дискусії. Будь ласка. Серед яких було 7 героїв Радянського Союзу і 13
18 травня 1944 року 32 тисячі військових НКВС за два дні примусово виселили з Криму всіх кримських татар. Ранніми ранками військові рвалися до лінки наполоханих людей, даючи на збори лише 10 хвилин. Мама розстрілялась, не знала, як нас одягати, а бувати, не встигла. Вийшли ми в кому. Стоїмо одні в квартиру, нікого не і сусідів. Мама чого розстрілялась, вона думала, тільки нас висуває, а він нічого не говорить. Автоматом на руках крутиться, не дає навіть одягатися, говорить. Вистрій, вистрій, зачем вам держить, все равно вас буде стріляти. На вокзалах їх зустрічали озброєні солдати, які насильно виштовхували кримських татар до живої смерті. Наймічі та людей, які чекали опір, розстрілювали на місці. Помашина була три, а тоді шалон була три, чи там скатили, там не були. Отак, не знаю, не знаю, що ми їхали, чи Боже, я не знаю. Там всякі были больные, умирали, остановились, в Китае и дальше едут. Самое больше 10 минут вокруг товарищ стоят. Что там можно? Там если кто-то, какой-то ребенок едет, надо покидать на его, и все. Вот так было. Більшість кримських татар було вислано до Узбекистану, Казахстану, Таджикистану, Уралу та окремих регіонів Росії. Після тижні дороги на шоломах смерті на них чекали розтарні умови проживання у спецпосередині. Внаслідок депортації 46% переселених жінок, дітей та старих людей померли від голоду і хвороб. Далі Урал, на дорогу через два деревні називались Кардоніші та до приїзду нас, там вийшли людям, об'яснили, що там на Гладрі заїдуть внутрішньо. Коли в школі чоловік клас вчилась, мальчик мене назвав Радарка. А я була міста в формі знімалася, я його хрещенка на грудь, красива. Я коли я виновата, у мене назвали, за що, за що? Все не я думала, какой я продажа, а за убили. На початку 50-х років 20-го століття кримські татари активізували національний рух за повернення на батьківщину. Реакція радянського режиму була дуже різною. Розпочалися репресії проти найактивніших представників народу. У результаті майже 20-річної мирної боротьби наприкінці 80-х років кримські татари почали повертатися на батьківщину. Але ніхто з них не підозрював, що кримсько-татарський народ спіткає друга депортація. Саме в той день під стінами кримського парламенту одночасно відбулося два мітинги.
центром сепаратизму. Вона провокує і продукує насіння Криму, може просто привести до насіння. Я їх попереджую, що якщо вони визначають на 26-те сесію чи позиція було, то я пропоную міжлісу закликати людей до Верховної Ради Криму, аби не дати прийняти рішення, які б загрожували вже всьому Криму, які б несли, знаєте, загрозу вибуху. Отже, оці 15-16 тисяч людей цілий день перед тією площею, вони зірвали от такий нібито легальний план Путіна відторгнення Криму від України. І йому нічого не залишалося іншого, як вночі запустити інший сценарій, чи план Б. План Б – це озброєні люди, які займаються стратегічними об'єктами. Переламним моментом окупації Криму, яка розпочалася 20 лютого 2014 року, стало нічне захоплення російським спецназом будівлі Ради міністрів та Верховної Ради Криму у Сімферополі, над якими вивісили російські прапори. Відразу після цього у кримських містах з'являються озброєні зелені чоловічки, які насправді були військовими регулярної російської армії. Спецназ та так звана кримська самооборона блокують аеропорти, українські військові частини та кораблі. Видя то, що військові частини заблокировані і просто видалюються, ну, понести нельзя, наши ребята начали активно подключаться к тому, чтобы подвозить провизию и чтобы, ну, военные не покидали эти подразделения. Очень заметно для нас было, наверное, как бы часа захвата в Кубах с похищением мира. Мы не видели, как что и при этом это был автобан, а у украинских военных не было оружия, а командир был избит, это было именно просто неявно изменение, но потому что его похитили, точнее, не похитили, а принесли на пусть. В то же время непонятных людей, непонятно, что это не военных, в масках были. На адмінкордоні з Кримом окупанти почали встановлювати блокпости. У кримських містах тривають проукраїнські мітинги із закликами зупинити російську окупацію півострова. На ці акції вийшло понад 40 тисяч жінок та дітей. За рішенням депутатів-зрадників, 16 березня у Криму проходить незаконний та невизнаний світом референдум за від'єднання Криму від України. Так зване волевиявлення кримчан відбулося під дулами автоматів. Хоча, згідно з Конституцією України, проводити місцеві референдуми заборонено, тому Верховна Рада Криму мала право лише на проведення консультативного референдуму. Що ви зробите? Ми не вбиваємо, ні окупуємо, нігде не стріляємо, ні один чоловік не погиб при результаті цього кроку. Насправді, окупація Криму відбулася аж ніяк не безкровно, як це стверджує Кремль. Одиночний мирний пікет Рішата Аметова проти російської окупації призвів до його смерті. Понівечене тіло Рішата було знайдене 15 березня. Він став першим заготованим кримсько-татарським активістом. Це було перше вбивство, да? Невинного чоловіка за таку невинну акцію, одиночний протест. Я уверен, що це зробили спеціально, чтобы нашли кругу, чтобы увидели, что, как они издевались, чтобы в назидание всему народу крымско-татарскому и другим сопротивляющимся в Крыму, чтобы поверить, что вот с вами будет поступать вот аналогично. 3
3 травня Росія на 5 років заборонила в'їзд до Криму лідеру кримськотатарського народу Мустафі Джевідову. Я думаю, якщо не пропустять, то такі от візити будуть робити дуже часто. Усі мітинги кримських татар проходили спершу під пильним наглядом озброєних російських військових, а пізніше взагалі були заборонені. З приходом окупаційної влади повертаються репресивні методи проти незгодних. ФСБ проводить постійні обшуки та затримує активістів, відкриваючи нові кримінальні справи. Окрім того, вони роблять усе, щоб залишити політичних в'язнів без захисту, затримуючи їхніх адвокатів. Я був на розкладу 12 мая 2016 року, ось середньо висвітлювався. Поділ фізбук та три постійно номер, так називаємо, поселенська група у фінкаті. Кафе «Салатів» і 5 сімей на близько мільярда мільярда. В той же день, ми вже ближе в вечір, коли около 16 часов, забрали ФСБ Республіки Крим і глава місцевої поліції приспітав Динамо і пригласив меня на допрос. Через некоторое время следователь через суд мне назначили в предупредительном порядке проехать и отвезти в институт. Я думаю, что квалифицированные адвокаты, которые имеют сильные внутренние стержни, которые готовы участвовать в политических процессах, именно поэтому сейчас они стараются выйти, стараются помогать, стараются помогать другим, которые могли бы вступить в политические процессы, чтобы они подумали, прежде чем зайти в Крым, начать выступать за сильными на всех боках. Кримські татари та українці, які продовжують виступати проти підступної російської окупації Криму та Сходу України, найпотужніша лінія захисту прав людини. Незламний корінний народ Криму продовжує жити в Україні, переживає нові перемоги на своєму шляху та відчуває постійну підтримку друзів. Вони продовжують боротьбу за свій дім, за Крим, за невід'ємну частину України. І кожен із них